Інспектори управління Держпраці відвідують заклади і нагадують роботодавцям та працівникам про важливість оформлення трудових відносин. Проводимо профілактичну роз'яснювальну роботу на рахунок найманих працівників. Заходимо в заклад громадського харчування. В цьому ресторані працює близько 30 працівників. В ході візиту фахівці Держпраці поспілкувалися з ними і перевірили дотримання трудового законодавства в закладі. Управління Держпраці в Закарпатській області. Ви давно тут працюєте? Недавно. Недавно? Ну, скільки десь приблизно? Приблизно 3 місяці. 3 місяці. Трудовий договір з вами укладали? Заробітна плата вас влаштовує. З травня минулого року в ресторані працює Арсен. Розповідає, влаштований офіційно, роботою задоволений. Прийшов стажировку, зі мною підписали договір з підписаною заробітною платою. Ми розписалися, бо до сих пор я тут роблю. Є оплачувана відпустка. Завжди вчасно заробітна плата виплачується. Вікторія працює тут 3-й рік. В студентські роки дівчина підробляла неофіційно. І такі умови її не задовольняли. Зараз Вікторія може порівняти незадекларовану працю та офіційне працевлаштування. І перевагу однозначно надає останньому. Я хотіла, щоб мені платили оздоровчі, щоб мені платили відпускні і щоб я робила якийсь вклад у нашу державу. Але, на жаль, цього не було, і це гіркий досвід, тому я вирішила працювати саме в цьому закладі, де ми соціально забезпечені, де ми платимо податки, несемо вклад у нашу державу. І, звичайно, я маю такий, як сказати, фундамент для своєї майбутньої пенсії. Хоча це ще буде не скоро, але я думаю, це хороший вклад. В ході роз'яснювальної роботи з'ясували, в цьому ресторані офіційно працевлаштовані усі робітники. В цьому питанні приватний підприємець Віталій принциповий. По-перше, сплата податків – це допомога економіці. А по-друге, захищений працівник набагато продуктивніший в роботі. Трудовий договір, да, адже людина знає, котра укладає трудовий договір, що вона має соціальні, економічні гарантії якісь при роботі. Ну і цим самим допомагаємо нашим Збройним силам України, здійснюючи підприємницьку діяльність, нарахування податків. Наступний заклад, куди прямують інспектори Держпраці – пекарня. Ми прийшли з метою проведення профілактичної роботи. Зараз розпочалася програма «Виход на світло», тобто держава максимально стимулює і сприяє тому, щоб люди працювали офіційно. Інспекторів зустрічають 2 працівниці, які працюють на зміні. Ви на яких умовах працюєте? Офіційно працюєте. Умови вас задовольняють? Так, звичайно. Потім таке питання, зарплата такої теж влаштовує вас? Ми захищені офіційно, є відпустка, є черняні у нас. Ну, це дуже приємно. Загалом в пекарні працює 4 людей з графіком 2/2. В ході візиту з'ясували, усі офіційно працевлаштовані. Олеся працює в пекарні вже 5-й рік. Є лікарняне, немаловажна відпустка. У нас дуже гарний теж колектив, сформований колектив. Керівництво хороше, гарно ставиться до нас, дбає за нас. Олеся розповідає про переваги на цій роботі. По-перше, наша ситуація з ковідом дуже також велику роль відігрівала. Якщо в разі ми там чи хворіли, чи ще щось, ми були соціально захищені. Є також у нас, що ми плануємо відпустку або з рідними, або по своїм справам у нас є відпустка. Це також немаловажливе в наш час. Захищена тим, що керівництво ставиться, по-перше, влаштована я, що тобто я захищена, я плачу державі податок. В наш час з воєнним станом також відрахування йдуть і за рахунок того, подай би маленьку частинку, але вношу. Такі роз'яснювальні роботи інспектори проводять на території всього Закарпаття в рамках акції «Виходь на світло». Ми плануємо, що ця кампанія дасть нам ріст не менше як 3% приросту офіційно працевлаштованих людей. Також в ході цієї кампанії надається роз'яснення роботодавцям про необхідність чіткого дотримання законодавства про працю в умовах воєнного часу. За тиждень кожен фахівець відвідує близько 15-20 закладів. Акція стартувала 1 липня. З моменту її початку і до 8 липня відвідали 130 закладів. Виявили 47 неофіційно працевлаштованих робітників. Інформаційна кампанія дає перші плоди.
По місту Ужгороду за минулий тиждень було пройдено 17 закладів і вже є новий результат, є 7 офіційно працевлаштованих найманих працівників, які були не працювали неофіційно, вже на даний час надали документи щодо офіційного працевлаштування. В умовах воєнного стану задекларована праця актуальна як ніколи, адже з податків фінансується армія. Тим самим офіційне працевлаштування найманих працівників наближає нашу перемогу. Кожен, хто є українцем, кожен, хто вважає себе громадянином держави, повинен розуміти, що задекларована праця – це шлях до вільної, незалежної, економічно сильної держави. Інформаційна кампанія спрямована на роботодавців та працівників, які з тих чи інших причин не вклали трудовий договір. Інспектори праці відвідують заклади харчування, кафе, різні об'єкти соціальної сфери, комерційного призначення, приватних підприємців, спілкуються із ними, із найманими працівниками і роз'яснюють необхідність оформлення трудових відносин, особливо в сучасний період. Кампанія «Виходь на світло» триватиме один місяць. Після аналізу проведеної інформаційної кампанії можливі перевірки у разі відновлення контрольно-наглядової діяльності. Тоді, в разі виявлення незареєстрованого робітника, інспектори будуть вдаватися до заходів. Відповідальність за незадекларовану працю – штраф у розмірі 8-500 тисяч гривень або у розмірі 10 мінімальних зарплат. Наразі це 65 тисяч гривень.